Ассаляму алейкум, в ефірі програма Jungle Studio і я Алія Хаджабадінова. Сьогодні ми продовжуємо бесіду з українським Art World Music проєктом «Київ Етно Тріо». Ой ти місяць, місяченько, ой ти ясна, я згора. Засвіти мені доріженьку, до дівчини, до двора. Засвіти до дівчини,
Скільки часу готували цей альбом? Альбом ми записали за півроку, да? Так, В тому році, в студії 2018 ми році. так розтягли, не зразу засіли і все зразу записали. Ми так потрошки одну композицію записали, потім десь другу. Тобто він так розтягнувся в часі, але це простіше і я І навіть вважаю... поїхали його презентувати вперше за кордон. Так. А от в Україні вже тільки через півроку ми аж весною презентували його в Україні. А до того ми були в Німеччині і в Бельгії, презентували на фестивалях цей альбом. І він у нас вийшов на електронному носії на всіх інтернет-ресурсах. Спочатку. А вже на фізичному носії ми от випустили буквально 2 місяці назад. Як в Європі сприймали цю музику? Прекрасно сприймали. Ми теж думали, як же нас будуть сприймати. В Європі на фестивалях, там, де всі танцюють, хочуть, може, щось більш жваве таке, бо в нас іноді композиції такі розлогі, спокійні. Просто сиділи, слухали, і потім відгуки такі, що це чарівно. Ну, це приємно дуже. Тому ви арт-проект. Ми намагаємося створити якусь таку атмосферу етнічного якогось такого аріолу, якби, з Україною пов'язано. Але ми залучаємо же ж всякі інструменти, наприклад, перкусійні африканські. Тобто це world music, так званий зараз стиль такий популярний. Ну, є певна тенденція використання традиційних інструментів не зовсім традиційно. Тому що ми деякі інструменти долучаємо, наприклад, начебто граючи українську етнічну музику, не українські етнічні інструменти. Ну і, може, не дуже традиційно їх використовуємо, тому що в колисковій звучить така рухлива перкусія, наприклад. Ну, є от такі якісь моменти, які з одної сторони це традиційні інструменти, і навіть традиційний спосіб гри на них, але вони трошечки так от нетрадиційно використовуються в контексті, скажімо так, етнографії, тому що є етнографічні такі тенденції відновлення реконструкції, і дуже багато є людей, які спеціально тим займаються, що вони кожну нотку, кожне слово, кожен наголос дотримуються, щоб, не дай Бог, не було якихось відхилень. Да, їм за це подяка. Але це, скажімо так, більше робота науково-музейна, яка до певної міри консервує цей матеріал. А у нас трошечки, в мене особисто в роботі з хлопцями інша мета – цей матеріал розконсервувати. Тобто дати йому якесь нове життя, нове дихання, якийсь новий погляд. І судячи по тому, як люди слухають і навіть відтворюють, тому що декілька там композицій ми вже зловили в інтернеті, хтось там аматорський якийсь робить відео, Юкрейнер ці попросили, взяли в свій ролик, ті, що про Україну знімають нашу композицію. Тобто десь ми вже своєї мети починаємо досягати, тому що ця музика, вона йде в люди, і люди її відтворюють кожен там своїм способом. Ой, до посадочку, вирво по листочку, буду покривати милої сіночки, буду покривати
Розкажіть про найскладніший етап в підготовці до запису альбому чи під час запису альбому. Найскладніший етап це. Щоб Володі все сподобалось. Ну, щоб сподобалось мені, це можна якось репетиціями, там, наполегливою працею. Але щоб зібратись на ці репетиції, я думаю, що це самий складний момент, просто організаційний. Це іноді складно, бо у нас у кожного багато робот, з музикою пов'язані. В нас оркестр, гастролі, у Максима купа просто проєктів цікавих теж, і теж гастролі, і теж записи. Тобто просто з'єднатися, прийти в одне місце і зробити репетицію чи запис, це, як не дивно, це найскладніше виходить. Можливо, ви грали на найекзотичнішому інструменті духовому в своєму житті. Що це був за інструмент? Зараз вже настільки все відоме нам, тому що інтернет, в Ютубі там виставляють ролики і такого щось екзотичного, ну зараз я не згадаю. Я згадаю, недавно ти записав чудовий ролик. Грав на кульбабці. Так, я це бачила. Тому і спитала. Ну, на кульбабці, так. На кульбабці. А що ще, а які такі бувають українські народні інструменти, і про які ми навіть не чули, можливо? Ну, зараз я намагаюся відтворити звучання і використовую на різних виступах своїх інструмент. Це так звана трембіта, але трембіта не карпатська якоїсь, ми знаємо, що там вона довга така. А була трембіта ще і на Західному Поліссі, тобто в Волинська, Рівненська область, тільки вона трошки була коротша і у вигляді рога така вона трошки загнута, як ріг тварини. І вона мала довжину метр, метр півтора. Називається вона лігава. Рахували, скільки інструментів у вас є і на скількох ви можете грати? Років 5 назад рахував, було 120 інструментів. 120 інструментів. Так це 5 років назад. А зараз що? Ну, 500? я вже не рахував. Ні, 500 ні, ну там десь до 200, думаю, буде. Ну, Може, браво. трошки менше. Але ж всі інструменти по звуковіддобуванню дуже є схожі. Наприклад, флейтові це такі, що поперечні є. Є різні там флейти, вони в різних країнах світу називаються по-іншому. Звук видобування такий самий, але просто іншу має назву. Тобто вже в мене таких флейт, там, наприклад, 5, але воно флейта, наприклад. Да? Так само там сопілка є. Сопілка сопрано, альт, тенор, бас. Це один назва інструменту, а інструментів то 5 по кількості. Ну, тобто так от. Багато інструментів є, але вони всі схожі по своєму. І якщо, наприклад, ви візьмете в руки зурну, це кримськотатарський народний духовий інструмент, ви зіграєте? Так. Так? У мене є зурна. Да? Що ви на цьому? 4 види. Які плани на цей рік, де вас можна почути і де можна придбати ваш альбом? В нас зараз планується виступ, благодійний виступ. Це є такий рух, як би можна назвати, «На шапку» називається. Зараз він проходить в хлам. Таке хлам. Шапку, хлам, що це таке? Які у вас плани? Хлам це таке місце в Києві. Художники, музиканти, літератори. Да. Це треба сказати, що це волонтерський рух, який започаткований ще під час Майдану. Активістами на Фролівській був центр допомоги, який запровадила, яким керувала Леся Літвінова. І вони займалися спершу допомогою майданівцям, потім переселенцям, біженцям, постраждалим. Потім вони змушені були змінити локацію і переїхали в хлам. А чим цікавий хлам? Там дуже така... Це арт-простір якийсь, так? Це реінкарнація. Це і реінкарнація колись у Києві
на Хрещатику в районі, я боюсь помилитися, але здається, в районі зараз теперішньої консерваторії, там, де колись був готель «Континенталь», був такий заклад богемний, називався «Хлам». Художники, літератори, артисти, музиканти. І цей заклад був відомий не тільки в Києві, він був відомий в тодішній Росії, в Російській імперії, тому що там бував весь Бомонов, там Чаляпін, ну, всі, хто були причетні до мистецтва, і це був культовий заклад. От компанія тих от активістів, любителів Києва, вони відловили тільки на Подолі цей заклад. Там дуже цікаві відбуваються заходи. І вони подружилися з тим волонтерським рухом, і вже 2 роки проходять ці концерти на Шапку. Там практично весь зірковий склад української музики вже відіграв не один раз. І ми попали в цей склад, ми українські зірки. А от про шапку. Шапка. Там, значить, чому на шапку називається? Тому що музиканти грають, перед музикантами, перед сценою стоїть шапка. І традиційно вхід на концерти безкоштовний. Але люди, скільки хто може, як завжди, ось вуличні музиканти просто кидають гроші. І накидають дуже пристойні суми на цих концертах. І ці суми йдуть в фонд «Свої», да, називається? Свої, да. Ось, і далі розподіляються і просто спасають людям життя. Насправді є наша сторінка у Фейсбуці, і є сторінка на Шапку, там можна це все почитати. Це вже такий відомий рух і відомі заходи, тобто можна цю інформацію довідатись не складно. Копав криниченьку, неділеньку дві, любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, мені буде, візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя не буде. Ой, жаль, та й помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, та й не взяв. Ой, жаль,
річеньки, орли воду п'ють, а вже тую дівчиноньку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, дай помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, дай не взяв. Ой, жаль, жаль, один веде за рученьку, другий за рукав, третій стоїть гірко плаче, любив, дай не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, та й помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, та й помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль. Дуже дякую. Дуже дякую за Я вам дякую. музику вашу чудову. Просто неможливо було відірвати очей і вух. Вух. Дякую, Дякую за те, що прийшли. Було дуже кльово, мені дуже сподобалось. До побачення. До побачення. До побачення. O zemlici düzenlikte bu ne kadar güzellik. O zemlici düzenlikte bu ne kadar güzellik. Güzellik yaraşır da bakan gözler kamaşır. Güzellik yaraşır da bakan gözler kamaşır. Boston'da esilecekti bugün yarın gelecek. Boston'da esilecekti bugün yarın gelecek. Menden gayrı var mı kendi yar kadrını bilecek. Menden gayrı var mı kendi yar kadrını bilecek. Deste deste kamışlarda kızlar nakış nakışlar. Deste deste kamışlarda kızlar nakış nakışlar. Nakışlarsa nakışlarda sevdiğine bağışlar. Nakışlarsa nakışlarda sevdiğine bağışlar. А на сьогодні все. З вами була програма Джангло Студіо. Залишайтесь із телеканалом АТР. Слухайте якісну музику.